Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. І ми сьогодні з вами поговоримо про диких тварин. Послухайте, будь ласка, загадку. Хто в колючій одежині, чим чекує по стежині? На ялинку схожий так. Це кумедний звір. Правильно, дітки, це їжак. Наступна загадка. Довгі вуха, куций хвіст. Невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Хто це такий? Правильно, дітки, це зайчик. Наступна загадка. У пору холодний ходить злий, голодний. Сіру шубу має. Зайців полюбляє. Хто це? Правильно, дітки, це вовк. Молодці! Наступна загадка. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кашлатий. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Хто це? Так, молодці, це ведмідь. Наступна загадка. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене... Молодці, дітки, це лисиця. Молодці, дітки, ви дуже вправно впорались з загадками. Так як ми з вами вже старша група, і ви добре і багато знаєте про диких тварин, пропоную вам пограти в гру «Відповідай реченням». Треба відповідати повним реченням та надавати відповідь дуже швидко. Слухайте, будь ласка, запитання. Хто міняє шубу взимку? Так, дітки, правильно, заєць міняє шубу сіру на білу взимку, а білка міняє руду шубку на сіру шубку. Молодці! Хто взимку спить? Так, ведмідь і їжак взимку лягають спати. Молодці! Наступне запитання. Чому лисиця не запасає на зиму моркву? Правильно, дітки, тому що лисиця – хижак, і вона їсть м'ясо, а не моркву. Чому білка частіше живе у лісі, ніж у парках? Чому? Правильно, дітки, тому що у лісі багато шишок і горіхів. Білка у лісі може легко знайти собі поживу. Молодці! У якої тварини на вушках кісточки, а в якої є голки? Так, молодці, у білки на вухах кісточки, а у їжачка є голки. Молодці. Хто спить в берлозі, а хто взимку палює на тварин? Правильно, ведмідь спить в берлозі, а вовк та лисиця палює на тварин. Хто стрибає по гілках? А хто ховається під кущем? Молодці! Білка стрибає по гілках, а зайчик ховається під кущем. Хто білий, а хто рудий? Правильно! Заєць білий, а лисиця руда. Хто гризун, а хто хижак? Так, дітки, молодці! Білка та зайчик гризуни – а лисиця, вовк, ведмідь та їжак – хижаки. Хто маленький, а хто великий? Правильно, дітки, їжачок і білочка маленькі, а ведмідь великий. А хто найбільший, лисиця чи вовк? Так, правильно, вовк більший, ніж лисиця, але вовк менший від ведмедя. Дітки, пропоную вам пограти ще в одну гру. Назви дитинчат тваринки. Давайте пригадаємо, як називаються дитинчата диких тварин.
Скажіть, будь ласка, у їжака як називається дитинчатка? Їжаченята. Молодці. У зайчика? Зайченята. Молодці. У вовка? Вовченята. Правильно. У ведмедя? Ведмежата. Молодці. У лисиці? Лисенята. Правильно. А у білочки? Правильно, більченята. Дітки, у диких тварин, як і у домашніх тварин, теж є домівка. Давайте пригадаємо з вами, як називається домівка диких тварин. Де живе білка? Правильно, дітки, білка живе у дуплі. Де живе вовк? Молодці, дітки, вовк живе у лігві. Де живе ведмідь? Правильно, ведмідь живе у берлозі. А де живе їжачок? Правильно, у їжачка кубельце під корінням дерев. Молодці. А де живе зайчик? Правильно, зайчик живе під кущиком. А де живе лисиця? Молодці, лисиця живе у норі. Дітки, ми з вами поговорили про диких тварин, які живуть у нашій країні, яких ми з вами можемо зустріти у лісі. А подумайте, будь ласка, яких ще ви знаєте диких тварин? Так, правильно, це і тигр, і бегемот, і жирафа, і слон, і полярні ведмеді. Молодці! А скажіть, будь ласка, де ми їх з вами можемо побачити? Правильно, ми їх з вами бачили у зоопарку. Молодці! Дітки, я вам пропоную зробити звуковий аналіз слова «білка» та «ведмідь». Приготуйте, будь ласка, свої звукові коробочки. Слово «ведмідь». Перший звук «в». «Ведмідь». Приголосний, твердий. Другий звук «ве-е». Голосний. Третій звук «вед-д». Приголосний, твердий. Ведмі-мі-мі, м'який. Ведмі-і, голосний. Ведмі-ді-ді, м'який, приголосний. У цьому слові 1, 2, 3, 4, 5, 6 звуків. Два голосних. Два приголосних твердих, два приголосних м'яких. У цьому слові два склади. Ведь-мідь. Ведь-мідь. У першому складі три звуки і у другому складі теж три звуки. Наступне слово «білка». Перший звук «б». Б-б, м'який, приголосний. Бі-і, голосний. Третій звук біл-л, л, твердий, приголосний. Білк, к, твердий, приголосний. Білка, а, голосний. У слові білка 1, 2, 3, 4, 5 звуків, 2 голосних, 2 приголосних твердих і 1 приголосний м'який. У слові «білка» скільки складів? «Білка» – 2, поділимо, «білка». У першому складі 3 звуки, у другому – 2. Це слово «довге». Молодці! Дітки, пригадайте, будь ласка, у яких казках зустрічаються дикі тварини? Подумайте добре. Молодці! Рукавичка, заєць хваста, лисичка сестричка та пані та вовк пані братик, коза дереза. Молодці! Дітки, а вам буде домашнє завдання зробити звуковий аналіз диких тварин
назви диких тварин, які не мешкають у нас в Україні. Це може бути і жираф, і тигр, і слон, і лев. Будь ласка, кого забажаєте? Чекаю ваші фото. До побачення!